Привіт, мої любі, вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати печиво на сметані. Рецепт дуже швидкий, вдалий, смачний. Обов'язково готуйте, це елементарно просто. Тут у мене 150 грамів сметани, жирність сметани на ваш смак, і можна використовувати густий йогурт без добавок. Сметана в мене кімнатної температури, я витягнула за півтори годинки. Додаю 2/3 від чайної ложечки соди харчової, все це перемішую. Якщо ви не бажаєте використовувати соду, можна взяти 1,5 чайні ложечки без гірки розпушувача, тільки додавайте його у борошно. У мене середнє яйце кімнатної температури також. Я жовточок додав в тісто, а білок буду використовувати для змазування печива. Зручну ємність відправляю жовток, додаю дрібку солі для балансу смаку і цукор за смаком. 100-120 грамів. У мене 110 грамів, це близько 5,5 столових ложок. І також додаю 1 чайну ложечку ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку. Тепер все це вінчиком, трішки ось так розтираємо, нічого не потрібно взбивати. Додаємо 5 столових ложок рослинної олії без запаху або 5 столових ложок розтопленого вершкового масла, також буде чудово. І тепер сюди я відправляю сметану. Бачите, вже сода гарно спрацювала. У мене сметана з содою постояли 5 хвилиночок. Додаємо і перемішуємо вінчиком. І я вирішила ще додати 1 чайну ложечку, у мене є цедра апельсина. Можна, звісно, натерти свіжого апельсина, десь половинку від середнього, або лимона, якщо бажаєте. Знову все це перемішуємо. Через сито додаємо борошно. У мене звичайне борошно пшеничне вищого гатунку. Я додаю не все відразу, а десь 2-3 підходи, це важливо. І додаємо через сито. Додали частинку, перемішали. Спочатку перемішуємо вінчиком, потім лопаткою. І коли стає незручно мішати лопаткою, вже замішуємо рукою. Головний принцип – тісто має вийти надзвичайно таким м'якеньким і таким, що не липне до рук. В рамках 2-3 столових ложок може бути розбіжність, тому що у всіх різне борошно. У мене сьогодні пішло 370 грамів борошна. До речі, як завжди, рецепт з кількістю в ложках ви завжди знайдете в описі під відео. Зможете приготувати без вагів. І відразу формуємо печиво. Беремо шматочок тіста, відщіпуємо від загальної маси і робимо руками отакий кружок. Розміром таким величенький волоський горіх. Формуємо, викладаємо на деку з пергаментом. До речі, уже духовка має бути розігріта 180 градусів верх-низ без конвекції. По такому принципу формуємо все печиво. Викладаємо обов'язково на відстані один від одного, тому що печиво ще буде підростати. Печиво змазую відкладеним білком і я вирішила половинку печива присипати додатково цукром, щоб вийшла така скоринка цукрова. Я половинку присипаю, половинку залишаю. Можна додати в цукор корицю, також смачно кардамон, можна експериментувати. Відправляємо в завчасно розігріту духовку 180 градусів верх-низ без конвекції приблизно на 20-25 хвилин. Орієнтуйтесь, будь ласка, на свою духовку. Перші хвилин 18 духовку не відкривайте, а потім перевіряйте на суху паличку з серединки печива. Вона має виходити повністю сухою. Даємо холонути печиво 5-10 хвилин і можна смакувати. Печиво смачне і теплим, і холодним. Надзвичайно запашна, смачна випічка. Скуштуйте обов'язково. Ось така випічка вийшла. Це дуже смачно. Обов'язково готуйте. Дякую за ваші лайки, підписки та коментарі. Люблю вас. Пока-пока.